Вітаю. Огляд кримінальних новин за тиждень до вашої уваги. Далі про найважливіше. Через що стався розбійницький напад в Одесі? Чому на Донеччині були точні попадання рашистів в будівлі? Та як ув'язнені незаконно заволоділи соцвиплатами? На Вінниччині поліцейські викрили прихильника так званого «руського миру». Він у соціальних мережах відкрито підтримував повномасштабне вторгнення Росії на територію України та бажав Путіну міцного здоров'я. Також чоловік зберігав колекції компакт-дисків, книги та інші матеріали пропагандистської спрямованості. Ба більше, стверджував, що українські засоби масової інформації висвітлюють неправду. З огляду на що, довіряти варто лише російським ЗМІ, де збройна агресія визнається правномірною. Звільнення українських територій на Харківщині, посунення ворога, неанонсований візит держсекретаря США Блінкена, а також допомога від Норвегії, як минув воєнний тиждень в Україні. Про найголовніші новини – далі у сюжеті. ЗСУ на Харківському напрямку звільнили більше 20 населених пунктів, а також просунулись на 50 кілометрів. Про це повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. На Краматорському напрямку наші захисники просунулись на 2 кілометри, на Слов'янському – на 3. Також військові звільнили населений пункт Озерне у Донецькій області. В ході ведення активних дій на Харківському напрямку звільнено понад 20 населених пунктів. На Краматорському напрямку підрозділи Збройних сил України покращили своє тактичне положення – просунулись в глибину до 2 кілометрів. В ході ведення наступальних дій на Слов'янському напрямку підрозділи 103-ї окремої бригади територіальної оборони разом з підрозділами 15-го полку Національної гвардії України просунулись в глибину до 3 кілометрів та звільнили населений пункт Озерне. Угруповання сил оборони продовжує ведення активних дій і на Херсонському напрямку. Відбуваються бої з метою покращення положення по лінії фронту. Противник частково деморалізований, однак продовжує здійснювати опір. Загалом, наші підрозділи на окремих напрямках просунулись вглиб оборони противника від 2 до декількох десятків кілометрів. Звільнено низку населених пунктів. Загальна площа території, повернутої під контроль України, на Харківському та Південно-Бузькому напрямках складає понад 700 квадратних кілометрів. Пане президент, пане головнокомандуючий! Наказ виконано. Російські окупаційні війська підійшли. Спецпідрозділ головного управління розвідки «Кракен». Сьогодні, 8 вересня, 16:00. Слава Україні! Ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад 370 вогневих завдань. Внаслідок чого окупантів стало менше – на 108, танків в них на 5, реактивних систем залпового вогню «Град» – на 3. Знищено 15 одиниць автобронетехніки, 10 гаубиць та гармат важкої артилерії, 120-мм міномет, 2 пускові установки С-400, радіолокатор наведення до С-300 і 2 склади ворожих боєприпасів в Миколаївському районі. Норвегія передасть Україні 160 ракет «Халваєва» та прилади нічного бачення. Це включає як окуляри нічного бачення, так і біноклі. Це зброя, яку просила Україна, і вона стане в нагоді їм у боротьбі з російськими силами вторгнення. Ракета проста в експлуатації і може використовуватися як проти наземних, так і проти морських цілей, сказав міністр оборони Норвегії. Упродовж цього тижня ворог продовжував застосовувати тактику хаотичних ракетних, артилерійських та мінометних обстрілів. Унаслідок більш ніж 400 обстрілів зруйновано цивільні об'єкти у 142 населених пунктах. Це тільки за останній тиждень. Атакувались центральні частини міста Харкова та Миколаєва. Зокрема, 3 вересня поліцейські Києва спільно з СБУ в селищі Черкаське, що на Дніпропетровщині, затримали жителя Луганської області, який поширював інформацію про дислокацію озброєння та переміщення військової техніки підрозділами Збройних сил України. Держсекретар США Ентоні Блінкен приїхав за неанонсованим візитом до Києва, де провів зустріч з президентом Володимиром Зеленським, а також оголосив про новий пакет допомоги обсягом 2 мільярда доларів. Її США нададуть Україні та ще 18 європейським країнам, яким потенційно найбільше загрожує можлива російська агресія. Весь світ відчув на собі наслідки російської агресії, в тому числі питання продовольчої безпеки, які загострюються через кліматичні питання, через ковід.
дії Росії лише загострили ситуацію. І те, що було знято морську блокаду з портів в районі Одеси, призвело до того, що багато кораблів вже доставляють зерно на так званий глобальний південь, країни Африки, інші країни. І загроза Путіна припинити дію цієї угоди, на мою думку, глибоко розчарує країни, які зараз отримують продовольство. Ми провели з ним дуже корисні для обох наших країн переговори, бо робимо спільну справу, захищаючи свободу. Я подякував держсекретарю за його особливу роль в допомозі нам, президенту Байдену за рішуче і результативне лідерство, Конгресу Сполучених Штатів за незмінну двопартійну і двопалатну підтримку і кожному американцю за щире розуміння нашої боротьби. Маємо рішення президента Байдена щодо нового пакету оборонної допомоги обсягом 675 мільйонів доларів. Оголошено і про те, що Україна отримує більше мільярда доларів із загального пакету підтримки європейських демократій. Освобождення села. Слава Україні! Героям слава! В Київській області поліція затримала організоване злочинне угрупування, до складу якого входило 5 учасників. Вони займалися викраденням майна з підприємств у Київській і Вінницькій областях. З липня до вересня вони вкрали майна з підприємств на 12 мільйонів гривень. Затримали учасників злочинної групи 3 вересня. Бандити працювали виключно вночі. Зловмисники ретельно пропрацювали кожен свій крок, проводили так звану розвідувальну роботу щодо наявності на підприємствах охорони і камер відеоспостереження. Правоохоронці провели поліцейську спецоперацію та затримали організатора та 4 учасників організованої злочинної групи одразу після скоєння ними чергової крадіжки на території Київщини. За процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора, 5 затриманим повідомлено про підозру вчинені крадіжки в особливо великих розмірах. В Одесі компанія скоїла розбійний напад на сусіда. Молоді чоловіки 19, 20 та 26 років вживали вдома в одного з них алкогольні напої і під дією оковитої вирішили піти до 42-річного чоловіка, що живе по сусідству. Вони вибили вхідні двері до оселі громадянина, який на той час уже спав. Зайшли до помешкання і почали душити господаря так, що той втрачав свідомість. В помешканні потерпілого молодики нічого цінного не знайшли і пішли геть, забравши лише музичний центр. У тому, що сталося, вони звинувачують горілку. Додам, стан алкогольного сп'яніння не виправдовує вчинки людей, а є обтяжуючою обставиною вчинення злочину. Слідчі поліції повідомили молодикам про підозру в розбійному нападі, вчиненому в умовах воєнного стану. Цей злочин передбачений частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на срок від 8 до 15 років із конфіскацією майна. На час досудового розслідування підозрюваних помістили під варту. Слідство триває. На початку липня цього року оперативні співробітники Чопського прикордонного загону викрили канал незаконного переправлення осіб чоловічої статі призовного віку через державний кордон. Тоді спільна міжвідомча група, до складу якої, окрім прикордонників, входили співробітники міграційної поліції, слідчий відділу розслідувань особливо тяжких злочинів в Закарпатській області, за процесуального Закарпатської обласної прокуратури затримала фігуранта справи. Під час безпосереднього перенаправлення 2 чоловіків призовного віку. Зауважу, закарпатець доставив клієнтів власним автомобілем безпосередньо до кордону та мав їх переправити до Словаччини поза пунктами пропуску, за що вони заплатили йому 7 тисяч доларів США.
У Києві правоохоронці здійснили перевірку роботи закладів столиці щодо дотримання змін у часі роботи згідно ухваленого рішення Ради оборони. А саме з 1 вересня поточного року робота закладів громадського харчування, нічних клубів та місць відпочинку громадян дозволена до 22:00. Працівники поліції не зафіксували порушень. На Сумщині сапери поліції вилучили ворожий снаряд. Під час огляду прикордонної території співробітники поліції виявили ворожий снаряд, що здетонував. Відомо, що це перший снаряд такого типу, який був знайдений на території області. Поліцейські вкотре нагадують громадянам у разі виявлення боєприпасів, що не зірвались, мін, гранат, інших вибухових пристроїв, тощо ні в якому разі не варто їх чіпати чи намагатись самостійно знешкодити. Це може бути смертельно небезпечно. Шановні громадяни, при виявленні вибухонебезпечних предметів або якщо ви знаходитесь в прикордонних територіях, де ведуться постійні постріли, є пошкодження майна або воронки, і ви не впевнені, чи є там снаряд, чи він розірвався, чи не розірвався, повідомляйте про це працівників на лінію 102, де ваше звернення буде зафіксовано, і працівники вибухотехнічного відділу разом із слідчо-оперативною групою виїдуть і оглянуть дану територію на стан вибухонебезпечних предметів. У Донецькій області правоохоронці затримали жінку, яка коригувала вогонь російської армії у Дружківці. Відомо, що від 2014 року місцева жителька підтримувала контакт з окупантами. Ба більше, після повномасштабного вторгнення активізувала свою діяльність. Як з'ясувалося, жінка іноді надавала неперевірену інформацію. Внаслідок цього росіяни гатили по житловому сектору та цивільним мешканцям. А от наприкінці серпня окупанти завдали ударів по двох школах та палацу спорту. Жінка одразу доповіла своїм кураторам про наслідки руйнувань. Всі зібрані матеріали поліцейські передадуть до Служби безпеки України. Початку активної фази бойових дій, а саме з 24 лютого 2022 року, співробітниками відділу поліції встановлено та затримано 5 осіб, які є так званими коригувальниками ворожого вогню, які передавали інформацію ворогові щодо переміщення нашої військової техніки. Вказаних 5 осіб, 4 затримані в порядку статті 208, відносно них обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Контингент вказаних осіб є різноманітним. Перший був місцевий інженер заводу, також була жінка молода, хлопець, близько 30 років, особа, яка знаходиться на обліку у психоневрологічному диспансері, і остання особа, яка раніше працювала в таксі. В Одесі оперативники викрили схему незаконного заволодіння соціальними виплатами, передбаченими державою для внутрішньопереміщених осіб. Користувалися такою схемою особи, які утримуються в слідчому ізоляторі та виправній колонії. Згодом стало відомо, уродженці областей, де ведуться активні бойові дії, будучи затриманими в Одесі за скоєння злочинів ще до повномасштабного вторгнення російських військ в Україну та фактично перебуваючи на той момент в місцях позбавлення волі, дізнавшись про програму виплат державної допомоги, внутрішньопереміщеним особам відразу через мобільний застосунок «Дія» заповнили форму на отримання статусу вимушених переселенців та грошової допомоги, надавши тим самим недостовірну інформацію щодо себе. Додам, незаконно оформлені щомісячні виплати вони отримали впродовж декількох місяців, допоки їх протиправні дії не були закриті. В слідчому ізоляторі та виправній колонії правоохоронці провели санкціоновані обшуки, в ході яких вилучили речові докази протиправної діяльності. Одному з чоловіків, уродженцю Херсонщини, слідчі вже повідомили про підозру. Йому інкримінують шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Цей злочин передбачений частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Наразі вирішується питання про оголошення підозри ще 5 особам з Луганської, Запорізької, Донецької та Миколаївської областей. В Одесі жінка привезла до обласного центру партію розфасованого метадону і реалізовувала клієнтам шляхом так званих закладок. Пакунки із забороненою речовиною поліцейські також виявили в автомобілі, на якому громадянка приїхала в Одесу та за місцем її мешканням. Також у жінки вилучили мобільний телефон із доказами наркозлочинної діяльності. В ході досудового розслідування поліцейські встановлюють канал постачання правопорушниці наркотичного засобу. Фігурантку затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України і повідомили
повідомили їй про підозру у скоєнні правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 4 до 8 років позбавлення волі. Правоохоронці спільно з рятувальниками, вчителями та вихователем безпеки організували єдиний урок із безпеки школярам. Під час зустрічі поліцейські розповіли першокласникам Чернівецького багатопрофільного ліцею номер 4 правила поведінки у громадських місцях у воєнний період. Учні та вчителі отримали інформацію від офіцерів про небезпеку мін та боєприпасів, які не вибухнули, та пройшли інструктаж, як необхідно діяти у різних небезпечних обставинах. Зокрема, відпрацювали алгоритм евакуації під час отримання повідомлення про замінування навчального закладу. Правоохоронці показали на макетах вибухонебезпечні предмети та розповіли про небезпеку, яку вони становлять. Проект «Спеціаліст безпеки в освітньому середовищі» у рамках величезного всеукраїнського проекту «Вихователь безпеки» дійсно розпочав свою діяльність на базі двох закладів освіти Чернівецької територіальної громади. Сьогодні ми запросили представників Національної поліції України, представників Державної служби надзвичайної ситуації в Чернівецькій області, саме для того, щоб вони ознайомились з досить такими важливими темами. В закладах освіти зараз триває місячник правил дорожнього руху. На цьому це все. Зустрінемось рівно через тиждень. Бережіть себе та один одного.